Юні чернівчани стали тріумфаторами Кубку України з футзалу. Гравці Буковини 2006 року народження під час змагань у Кам'янець-Подільському після драматичного виходу з групи зуміли виграти всі матчі серії плей-офф та отримати цей давно омріяний кубок. Більше за мить. Станіслав – захисник юніорської команди Буковини. Під час тріумфальних змагань був беззаперечним гравцем стартового складу та отримав звання найкращого гравця турніру. Я був дуже радий, що мені дали кращого гравця. І я думаю, що це ми всі досягли кращого. І було дуже цікаво на турнірі. А найкращим гравцем Буковини за підсумками турніру було визнано голкіпера Павла Поштаря. Він розповідає, що турнір був дуже складним, а їхні суперники – це найсильніші команди України. Турнір був сильні, команди сильні, група була непогана, було нелегко вийти з групи, але в фіналі зіграли, попали в фінал, нелегко, особливо в полуфіналі проти Гопри Продиксім, тяжко виграли, команда іменно футзальна, а так все добре. Молоді чемпіони розповідають, що їх секрет успіху полягає насамперед у командній роботі. Успіх у тому, що ми грали в пас і використовували свої моменти. Напевно, за те, що ми старалися, хотіли виграти цей турнір, доказати всім. Розкажіть більше про фінал. Фінал був важкий, але забили перший гол. І стало легше більш грати. Наверно, було легше, але коли пропустили, почали переживати. А потім зібрали і забили ще один, а потім ще один. І потім забили третій, дуже легкий, майже на останніх секундах, та й виграли. Наставники команди Олександр Бужак та Андрій Телегея кажуть, що підходили до турніру у якості аутсайдера. Однак з першого поєдинку зрозуміли, що їм під силу виграти кубок. Скільки не живе і скільки би не було років мрії, у кожної людини є. Перед початком турніру ми побачили той кубок і закралась така думка, а може? І так крок за кроком йшли до того, в кінці не повірили, що ми, що наші шпанюки. Микола Швець, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».